Положив трьох, ні? Все? Чи ще тут хтось є? Ах ти, червоні, тривога! Нікому бою не забирай! А у мене патронів немає! Притиснув! Та це не, це просто не, не варіант. Як чітко я, блін, попав. Всім чотирьом. Просто чітко в голову всім чотирьом. А от є ще один. Є ще один. На, не скачи. Ні-ні, я не хочу з тим зараз бігати. Блін, диви. Є. Є. Давай, вигляни. Вигляни, якраз... Виглянув, молодець. Тепер тобі швидше кров зупинитись. Так, ну що, я тут розібрався з ними всіма. Треба підлутатися. Так. Підлутатися. Блін, а як зрозуміти, чи краще той пістолет, чи ні? Ні, краще з револьвером побігаю. Може він якийсь цей, ну, по відчуттям кращий. Так. Так, судячи по всьому, нам... Щось ви, мужики, якісь несерйозні. Це що таке, якийсь бронепоїзд чи що? Дивись, дійсно, якийсь бронепоїзд. А, що? Блін, а його не треба було? Може, його не треба було? Вбивати. Я вже просто на реакції. Нам, напевно, треба знайти нашого друга пілота.
Текс. Знову якась катсцена. Павла, напевно, чекає зашморг. Хто знає, що було б зі мною, якби він не витягнув мене. Червоний, синій, жовтий. Яка різниця? Він ризикував своїм життям заради мене. У метро таке буває нечасто. Я не можу його тут покинути. Та, я би теж не хотів Павла покидати. Вроді би нормальний мужик. Врятував нас. Тому, ну, в принципі, всі ресурси є, щоб знайти Павла. Артем! Трясся, Артемичу! Я знав, що мене не кинеш! Ми ж із тобою як ці, як мушкетери! Один за всіх та всі за одного! Я тобі по світ сонця! Тільки дістань мене звідси, а я тебе до твоїх виведу в одну мить! Дідько, це по мене йдуть! На шибеницю! Ну ж, бо, брате, не підведи, вся надія на тебе! На вихід, щур червонопузий! Так, треба рятувати нам Павла. Що ти або теж виродок, не бою, або не твоя матір, хвойна. Ну давай, кажи. Скажи, моя матір, хвойна. Кажи, дрищ. Інакше ти в нас виходиш виродком. Якщо твоя матір виродків народ. Блін. Ні, ні. Ні. Зараз у барби. Моя матір! Хвойда! Ось, що й треба було довести. А якщо вона хвойда, значить, передай мамі, ми зайдемо в гості. Кого я бачу? Які люди! Невже залишив свою скриню без охорони? А що і станеться? Ключ же тільки у мене. Ти хоч би розповів, чуєш? А то секрет. А? Хто йде? Червоні! Де червоні? Та де вони? Бачив одного! Що вам сказав? Солдати, чекаємо! Осторожні! Так тобі хапнуть, откуда? Та вимикайте цю фігню! У нас одруга червона, нашого вбив! У нас втрати! Нашого відстрелили! Отримуємо й виродку! Втрати! Вимикаємо світло, щоб їм не так було. Ну, комуняко! Хтось тут піднімається, чи що? Хтось топає, чую. Нічого, комп'ято, ховайся. Недовго лишилося. Опа, а це що за пушка? Тільки ховатися й може. Знайду, точно знайду. Спокійно. О, це якась... Блін, непоганий дробовик. Непоганий дробовик. Так, треба їх всіх обов'язково полупати. Тут ще я щось бачу є. Корисні патрончики для нас.
Трикс. Тут нічого нема. Тут якийсь ліфт. Так, ну нам явно не сюди. Нам десь сюди. Ні, теж не сюди. А куди ж тоді? А, тут ще якийсь хід є. Якийсь морозильник. О. Увага! Режим підвищеної готовності. Сторонні на об'єкті досі не зіймані. Зберігайте пильність. По підозрілих особах вогонь на знищення. Зміна варти через півгодини. Та за уставом. Стоїш тут, як опудало. Мій ствол у мене в штанях, а твій у борделі залишився. Так, я пропоную поки що виключити ліхтарик. А чо не кидає? Тихо-тихо. Диви-диви, ще лежить і стріляє. Який же ж паскудник. Лежить і стріляє. Немає. Так, там бачу є хтось. Нам треба бігти рятувати цього Павла. Ховається покруч, отже лякає. Покруч, сам ти покруч. Чекай. Там ще хтось є. Я би ще тут полутав, може щось. Тут якісь ще є двері. О, то тут повно зброї. Чемодан. Тут на замку. Ну, тоді тільки вниз. Тоді тільки вниз. А це що за вентиляція? Так, якось би нам по красоті їх ушатати. Блін. Солдату втрачаємо. У нас втрати. Втрати. Диви, приціл маю. Втрати, у нас втрати. Курва, дістав. Нашого пострілу. Все чи не все? По-моєму, по красоті. А, тут просто світло виключається, я понял. Так. Якийсь тут фонар. Блін, налякав мене. Налякав мене просто. Так, все збираємо, нам все потрібно, все потрібно. Ну тут такі командоси, блін. Повна амуніція в них. Так, не знаю. Ну,
перезаряджайся! Диви. Отримуй наволок! Ух! Іменем Райху. Якого нахер Райху? Стрілку якусь перевів. Тут щось включив. До речі, понавключав, не знаю що. Якихось нациків перебив. Це для мене ліфт відкритий? Бо там, по-моєму, ще якийсь хід був. По-перше, звідки вони прийшли? Так, тут у нас нічого нема. Тут закрито. І ще на другому поверсі був вихід десь. Тут точно не сюди. Ну, напевно, тільки сюди. Повстаньте, гнані! Та й голодні! О, робітники! Блін, розтяжка! Я ще й подумав, що щось зачепив. А можна якось вилізти? А, тут і цей. Поняв. Знов десь по трубам якимось лазити. Давай швидше, треба рятувати Павла, йолки-палки. Рятувати Павла треба. Я щось забув, що в мене дробовик вибраний. А що ж так не щастить? Врятували Павла. Я витягнув Павла із зашморгу. А він обіцяв доправити мене якнайближче до поліса. Далі усе ясно. Я знайду там людей з ордену і повідомлю їм про те, що сталося. Але шлях до легендарної театральної пролягає через катакомби. Я ніколи раніше не бував у цих місцях. І без свого нового друга, думаю, безперечно заблукав би. Сподіваюсь, він знає шлях. І я сподіваюся, що він знає шлях. Дякую, Артеме! Як ми, га? Один за всіх і всі за одного! Ми... як мушкетери! Ми квити тепер. Ми тепер квити. Давай, тільки рухайся. Тут дорога. Блін. Дорога не близька. Ого-го. А що ж це у нього за таке, такий цей? Давай. Стій! Он через що світло вимкнули. Павуки його терпіти не можуть. Так, інструктаж. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо. Тепер, Артеме, головне не вимикати ліхтар. Без нього тут наберемося лиха. Так, ліхтар є. Завал! Схоже, підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити.
Так. Зачекайно. Тут протяг чути. Отже, є вихід. Та давай веди, ти тут більше розбираєшся, ніж я. Блін, ще не ще кудись. Артеме, допоможи відчинити. Ай, давай. Відчиняємо. Головне, щоб воно по кабіні не дало, як будемо спускатися. А павутини скільки! Кроку не ступиш! Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки. Та ясно, що є більші. Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше. Та я обережний. Здається, тут все чисто. Що ж ти панікуєш, якщо все чесно? Шахта! Так, височенько. Так просто туди не піднятися. Так, будемо сподіватися. Таке враження, що щось за нами йде. Страшнувато. Є! Генератор в нормі! Чисто! Прошу, покатаємось. Ну, давай. Ну, їдемо! Тупа затія з тим фонариком. Постійно його під ліхтариком, щоб якого? Його підзаряжати. Що з ним? Чому став? Запобіжник чи що, чорт? Хрен його знає. Тут все старе. Дружбо! Почули нас, сволота? Ну? Будемо битися зараз павуками. Чорт, в саме лігво потрапили! Скільки їх тут? Ти ж казав, що ти знаєш дорогу, Павло. Ого! Зупився! Бачив пузо? Он в нього й бий! Верхній панцир не проб'єш! Артема, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться! Почекай, я під цей. Гайда зі мною! Та давай, давай. Я без тебе тут взагалі не знаю. Ох, кухня яка! Артема, світло сюди! Ось його! Отак, погань! Дякую! Та один за всіх! І всі за одного. Так, сюди! Щось мені, Павло, якщо чесно, не дуже тут. Міст! Я чув про нього! Тепер і театральне недалеко! Височенько! Та що там височенько? Мухи якісь. Ага. Рушаймо. Ти перепригнеш? Знову вони. Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися. Нормально, згодиться. Тобто якісь скорпіони, а не павуки. Артеме, ходи сюди, підсоби! Та що ти хочеш? Арматуру гнути в такий момент? Ну ти, звичайно, веселий. Опа! Ну, ти, звичайно, акробат. Гайда за мною! У вагон! Вон, ззаду.
падаль. Вже хоче. Курва! Тепер на нього! Там ще ззаду падаль була. Чого? Стріляй, доки пузо видно! Та... Так і роблю, чого ти кричиш-то? Гай, дай я підсаджу! Давай. Вони всередині! Артеме, руку! Ей! Швидше! Швидше, ноги на плечі! Та я тільки за. Диви. Сюди! Готовий? Ходімо! Я готовий, давай. Артема, ти цілий? Та цілий, давай, цілий. Треба тікати. Тікаємо. Світло, бігом туди. Що, тварюки, не подобається? Ну, тут вони нас зачеплять. Зараз підзарядився. Куди далі? Напевно, сюди. Артеме, постривай! Кепська без ліхтаря. Дай хоч смолоскип з варганів. Один, два, три. Ялинко, світи! Гаразд, рушаємо. Не відходь від мене! Так куди ж я від тебе відійду? Блін, їх тут цілий табун тих паскуд. Давай. Гарно! Гарно, тварюко! Так. Я не міг пройти мимо, щоб не забрати патрони. Тікай, тікай, давай. Диви. Я пильную спину, Павло, давай, рухайся. Дідька лисого, тут електрозамок. Дроти он туди ведуть. Та я вже знайшов шлях, ходи до мене. В тебе є ліхтар, часовий по дротах, десь має бути щиток. Спробуй в нього заряднику відкинути. Так. Ви постачите електроенергію, двері відчиняться. Та ясно, все я маю робити. Ладно, давай підзарядим. Ой. Це випадково. Підзарядимося, так. А он вже побіг паразит один. Якісь документи, блін, я так не люблю павуків, що це просто... О, здорово! Де тікаєш? Ти вже здох, ні? О, ще один виліз. Ти сюди, диви. Це якийсь чорний. Їхня мамка якась, йопкін. Кокони їхні. Їхні кокони. П'єш! Молодчина! Ага, а ти не міг, ти не міг зі мною піти? Диви, який мудрий, мені щоб помогти. Там би, до речі, твоя допомога згодилася, а він не самого послав. За мною! Та йду.
До театральної залишилось зовсім трохи. Вхід до метро, судячи з усього, повинен бути десь поруч. Але якою невеликою не була б ця відстань, нам доведеться пройти її по поверхні. А на горі кожен крок і кожен подих може стати останнім. А що робити? Треба йти по поверхні. Прибули, Артеме! Зберися, до настання темряви залишилося зовсім небагато! Після того, як тунель обвалився, звідси до театральної залишився тільки один шлях – поверхний. І затримуватися там до суті ногаж ніяк не варто. Патрончики? Обмита місцинка. Пощастило нам, Артеме! Схоже, ми краївку місцевих сталкерів. Палимо тих павуків всіх, я їх не переважу. А де були сталкери? Пацюк побіг. Там... Дідько, фільтрів замало! Ще й побити. Та нічого, нам стане. Цей. Не соромся, бери! Тут всі сталкери, брати! Так, класний у тебе годинник. Зручно знати, наскільки ще часу вистачить повітря. Та я поняв, що ти на нього око положив, хочеш тільки його під... Я чув, тут таке водиться, що і кулі не рятують. Заграбастати. Ти, звичайно ж, стріляний горобець, але в такі халепи ще точно не потрапляв. Тому пам'ятай, якщо хочеш жити, не розслабляйся ані на секунду. Чув я про це місце. На посадку вже заходив, коли вибухнуло. Бачиш будівлю, в яку він врізався? Вхід на театральну там. А на поверхні все тане, наче весна, Артеме. Пощастить і до літа доживемо. Ну. Так, постривай. Тут праворуч від літака повинен бути підземний перехід. Сталкери через нього площу обходять. Ондечки, по крилу можна спуститися. То пішли. Та, недовго сонечко світило. Як швидко все затягнуло хмарами. Дощ. Артеме, ти коли останній раз під дощем був? Чорт. Активна зложка. Стається навіть крізь рукавиці пече. Ось і перехід. Гайда туди. Гайда. Дивись, щоб ліхтарик був заряджений. Прикривай мене і поглядай по сторонах. Що ж, ходімо потрохи. Дорогинський немає пільзи. Якщо хочеш, не проти газ, тільки швидко. Йому він вже не знадобиться. Свісної тварюки. Ой, зараз певно... Ох, падло. Намагайся йти тише. Кажуть, тут не розповідається, що буде. О, цей ціліший. Так, може тут щось є? Ні, тут нічого немає. Телефон якийсь, муха прилипла до мене. Пробий службове приміщення! То де? Тут що? А, ясно, завжди мене підсилає на якісь ці. Цей дробовик, мені здається, буде краще. Ох ти, дивись. Пробий службове приміщення. А він мені не міг помогти, ні? Ні, ну що за напарник просто? Вроді би був нормальний, а такий мудак зараз став. Пробив, називається. Що сталося? Ти весь в крові. Так, ти не може бути. А, дробовик знайшов. Гарна річ, знадобиться. Да, Артеме, стій, пригнися. Стражі, величезна зграя. Певно, від бурі втікають. Ой, відчуваю, почнеться. Тільки тихо, якщо нас помітять, розірвуть їх, стій. Фух, минуло. Так, Артеме, дивись, щоб далі без таких фокусів. Гаразд. Йдемо до літака, поки нові не набігли. Без яких фокусів? Ходімо! Я взагалі тут тільки вигрібаю, по-моєму. Чув я про це місце всіляке. Мовляв, душі загиблих. Нісенітниця, звісно. З
Спробуй відчинити, я прикрию. Заклинила? Ну ж бо разом. Так би й зразу. Пішла. Заходим. Так, Артеме. Місце це непросте, тому не втрачай глузду. Гаразд, ходімо. Непросте в якому плані? Мені один щось... сталкер розповідав, це був рейс Майорка Москва. Ну, сім'ї після відпочинку. Я ні на морі ніколи не був, ні літаком не літав. Не судилося. Якось дивно. Палим павутиння. Що за глюки? Що таке? Що таке? Дідько! Живлення немає! Двигуни заглухли! Довідомо. Борт 7615. Що за спадок? Наш незвичайна ситуація. Дайте майданчик. Дідько, коліку падаємо! Яка швидкість? Швидкість! Електроніка вимкнулась! Падаєте, падаєте, ще й в домоділку. Чорт, що ж ти діється? Ото накрило нас. Дим, дим, кіптєва. Нічим дихати. Душно мені, душно. Та роздупляйся, Павло, ти що? Мамо, матінко. Що, де? Накрило нашого друга. Просто накрило нашого друга. Пали павутини. Ну, Артеме, дякую. Якби не ти, я би такий задихнувся там, як ну. Інші. Як оцей, хоч. Гайде забиратися звідси. Давай, йдем звідси. Артеме, іди праворуч. Вхід повинен бути за цією будівлею. Дідько, демон! Зріж його! Чим? Та ясно, що ми вже кинули на підняв під люком. Бісові демони! Будеш винен! За що я тобі буду винен? То, що я казав? Розумні зарази. А ми вже майже прийшли. Готуйся! Руки з другого поверху! Та умри, йолки! До побачення! Ви скільки їх тут? Вхід на театральну тут за рогом! Побігли! За мною, мерщій! Давай! Біжимо! Іди сюди! Ну ж, бо! Руку! Там вже одна падає. Швидше! Зараз ще набіжать! Десь тут поруч вхід! Нагорі! Дідько, диви скільки їх! Треба поставити дистанцію, мерщій! Гайда по скалатору! Давай, мене вже немає цього. Швидше, вони не відстають! Відчиняйте швидко!
А чого тільки мене жирати? Біжать ще. На тобі, блін. Дивись, дивись. Куда ти біжиш? А тримаюся, вже не знати на чому тримаюся. Гайда всередину, хутко! Круті штуки у вас, мужики, не хотіли би поділитися? Нічого собі прогулянка вийшла, га? Ну, не кажи. Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми з Павлом знову виручили один одного. І назад у метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пусті по-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція. Театральна. Звідси до Поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоної лінії, я буду зі своїми вже через годину. Так, ну що, друзі, решта вже пройдемо наступного разу.